знаешь. Бишь на мане страху не жалю. Я сведомо иду на всю вину. Не відступати і не здаватись. Нам більше нічого боятись. Сьогодні 1 лютого, пройшов місяць, котрий для нас, для кожного з вами і не закінчувався. Ми продовжуємо допомагати ЗСУ. Біля мене знов хлопці з десантно-штурмових військ. Ми відгрузили сьогодні 4 вантажівки, ще додатково колеса, буржуйки, багато смаколиків, утеплювачі та багато іншого для формування нової бригади десантно-штурмових військ. Це відповідь ЗСУ на мобілізацію мобіків в Оркостані. Тримаємося разом. Слава ДШВ. І усі разом. Слава Україні! Героям слава!